Вибачте, але всі системи вже себе не виправдали. І мажоритарка, вона показала, система що вона... Избирательна, да, виборчі системи, що мажоритарна система, вона тотально корупційна, це однозначно. Так, з пропорційною системою, за відкритими списками, можуть бути певні проблеми. Основна проблема полягає в тому, що збільшуються округи, і людям, які хочуть балотуватися по відкритим спискам, їм доведеться витрачати певні кошти. Але якщо ми... Почекайте. Є різні закони, є різні варіанти законів. Послухайте. Справа не в цьому. Ми зараз не аргументуємо про виборчу систему. Ми говоримо про принципи. Головний принцип – це те, що українська система політична, вона в принципі фейкова. Тобто у нас не існує жодної політичної, реальної політичної партії. В цьому є основна проблема. Немає ідеології, немає політичних партій, відповідно, немає конкуренції за ідеології і за бачення. Лена, ви зараз заговорите за того, що і самопомощ фейкова партія. Я хочу вам сказати, на сьогоднішній день всі політичні партії є гібридними. Це не є чистої води політичні партії, як це написано в теорії. Всі політичні партії є гібридними. Тому що за даних умов дуже важко створювати політичні партії, які б реально були ідеологічними, які б відстоювали бачення ідеологію. Але я не це хочу сказати. Погодите, насправді... самопомощ завжди виділяє себе серед інших партій, тому що акцентує на тому, що ця партія основана тільки на ідеології. Лена, ваші лідери не похвалять самопоміч, після цього ефіра, я просто говорю чесно, самопоміч – єдина партія, яка на сьогоднішній день відбудовує правильну ідеологічну структуру і горизонтальні структури. Тобто не ідеологія вас об'єднила, ви її тільки відбудовуєте? Ми відбудовуємо ідеологічну структуру, Лена, ладно, це все, я молчу, тому що дійсно, вам будуть непереливки потім. Ви можете всі робити вигляд, що в Україні всі політичні партії – це політичні партії, якщо вам це подобається, окей. Тоді Україна ніколи не побудує чистої і справжньої політики. Це факт. Я хочу сказати про інше. Насправді є, повертаючи все ж таки до коаліції, якщо я вже отримала слово, є 4 сценарії розвитку на сьогоднішній день ситуації, насправді. Перший сценарій, всі вони стосуються однозначно якихось подій з продовженням на сьогоднішній день існуючого парламенту і переформатування уряду. Тому що за даних обставин президент не оголосить вибори. За даних обставин їх не буде. Так, ну, от, во всяком случае, уже несколько раз говорив, що виборів не буде. На даному етапі, за даних обставин, виборів не буде. Але є 4 сценарії, всі 4 сценарії пов'язані з 4 кандидатурами. Перша кандидатура, і це ще потенційно ризик такий залишається, що залишиться пан Яценюк. Таким чином ми продовжимо цю стагнацію, яка була, і всі зміни, які будуть відбуватися, вони будуть відбуватися виключно під тиском або зовнішнім, або якихось інших обставин. Другий сценарій – це Яресько. Це найкращий, в принципі, сценарій, коли, якщо вона поставить умову щодо формування технократичного уряду, а під технократичним урядом я маю один єдиний принцип, це коли вона самостійно сформує команду, ця команда буде не сформована в кабінеті у президента або в кабінеті десь у Гройсмана і в парламенті. І за таких умов і обставин вона може отримати більш-менш прогресивний Кабмін, але буде проблема, бо в нас не технократичний парламент. І це означає, що технократичні рішення такого уряду, вони без підтримки парламенту, без підтримки парламенту, застопоряться. Третій варіант. Третій варіант – це Гройсман. Ми всі розуміємо, що плюс Гройсмана в тому, що він має певний, і це і мінус, до речі, одночасно, що він має вже певну комунікацію з парламентом, він знає, як її відбудовувати, але тим не менше, це є і його мінус. І він близький президенту чоловік. Він дуже близький до президента людина, і це означає, що президент остаточно в своїх руках фактично зосереджує всю владу, як по своїй гілці, так і по виконавчій. Якби президент був реформатором, це була супер ситуація. Тому що в такому випадку ми б отримали сильний уряд, який би разом з президентом проштовхував реформи навіть не через технократичний парламент. Але, на превеликий жаль, президент вже показав, що він не є реформатором, він точно так же застряг в таких же проблемах, як і застряв кабінет міністрів. А чим це він продемонстрував? Тим, що він не є реформатор? Да. Генеральна прокуратура – це перше і основне. Немає жодного реформування, це закрита система судова і так далі, і так далі. Можна довго продовжити цей список. І останній сценарій, який найбільш реалістичний, але про нього теж говорили, це Саакашвілі.
Плюс цього сценарію – це розвалити все, всі корупційні, можливо, якісь схеми і так далі, реформувати Кабінет міністрів, але до цієї кандидатури немає такої, скажімо, серйозної довіри в парламенті, тобто в нього буде підтримка невеликої кількості дуже реформаторських депутатів. І друга проблема, до нього дуже так насторожено ставляться міжнародні партнери, що також може викликати в подальшому для України певні моменти. Понятно.